Поливалочка, лієчка, щоб поливати. Тому що рослини потребують що? Водички. Без водички вони не будуть рости, ці рослини. Далі лопаткою цією ми будемо садити, набирати землю там і садити в горшочок. Так? Це ми будемо підготували ось такий ґрунт для рослинки. І можна для того, щоб земля була пухкою, тому що якщо земля не пухка під рослинкою, тому вона може померти, тому що вона не дихає. Для того, щоб рослинка росла, її треба розпушувати землю. Бачите, отак цією паличкою, не гострою на краю, щоб не пошкодити корінчиків, можна зрихлити трошечки, бачите, ось цю рослинку, щоб земля була пухка.